мы с таким разговаривали, высоком, давайте так, высоком разговаривали, вы отчитали, что-то сказали, ну, например, там, не получается, не можем выделить деньги, там, где-то куда-то перекинуть не можем, потому что там задержка в том, почему вы об этом не говорите, почему вы не инициируете получение сессии, пусть кому говорите? Когда? И пишем, я пишу каждый день письма. Областные районы, мы не идем в одно направление. Мы направили, вы обливаетесь. Ну, сколько я вот сижу, разговариваем о том, о всем, слушайте, мне ключ, ну, полдня тратим времени, все, и вот так, вот так, вот так, и на это происходит. Я извиняюсь. Принята ж постанова, як я казала, вже 303, вона ще березні місяці, але план дорожніх робіт тільки затверджений травні місяці на 101,9 мільйонів. Однією з умов виконання цієї постанови є співфінансування з місцевих бюджетів не менше 10% вартості цих робіт. Тобто держава дає 90%, місцеві ради повинні 10%. Тобто ця сума складає 11 мільйонів 322,3 тисячі гривень. Тобто 348 тисяч вже виділили з... Казанківська райдержадміністрація, вони внесли зміни в своє розпорядження, вони виділили на М11 348 тисяч. Тобто, значить, решта 11 мільйонів повинна прийняти рішення або з обласного бюджету, або з районних.